Безстрокова акція «Поверніть героїв додому» відбулась у Хмельницькому. Хто долучився до заходу і як можна стати учасником? Золота сіль. Як готується і у скільки хмельницькій громаді цьогоріч обійдеться обробка взимку доріг від ожеледиці? Хто може розраховувати на безкоштовні продуктові набори і куди потрібно звертатися, аби їх отримувати? Близько півсотні жителів обласного центру долучилися до безстрокової акції «Поверніть героїв додому». Серед її учасників – небайдужі містяни, ті, хто чекають рідних чи знайомих з полону, і ті, хто отримав звістку про звільнення бранців. Одна з учасниць акції – Катерина, донька звільненої з полону 17 жовтня, парамедикині з псевдонімом Борисівна. Нині дівчина чекає на зустріч з мамою в рідному Хмельницькому. Зараз вона знаходиться на реабілітації. Найближчим часом, я думаю, днів 10-14 вона вже буде вдома. Тому чекаємо, хай реабілітується. Слава Богу, що на рідній землі вже. Інша учасниця акції «Поверніть героїв додому» Тетяна чекає на звільнення чоловіка з полону. Жінка з дітьми приїхала до Хмельницького з Маріуполя. Востаннє розповіла, з коханим спілкувалася 5 травня, коли повідомила йому, що виїхала з окупованої території до Запоріжжя. Каже, для нього було важливо знати, що родина в безпеці. Після цього з чоловіком зв'язок зник. 17 мая він вийшов із Азовсталі, як і остальні ребята, яким було сказано сложити оружие. С того момента я больше ничего о нем не знаю, но кроме того, что Международный Красный Крест отзвонился и сказал, что данные о том, что он в плену, есть. Я надеюсь, что он вернется живым-здоровым. Для меня это очень важно. Акція «Поверніть героїв додому» триває. Наступна з них запланована на 28 жовтня. Традиційно в п'ятницю долучитися до неї можуть усі охочі. Це залишки солі, які лишились минулого року для виготовлення піщано-сольової суміші для посипання доріг у Хмельницькій громаді. Їх 350 тонн, розповідає начальник дільниці по утриманню вуличної дорожньої мережі комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Олександр Кухар. Десь порядка 3000 ми плануємо в цьому році заготовити солі в чистому вигляді і порядка 6500 піщано-сольової суміші. Сіль виросла в 8 разів по ціні в порівнянні з тоною. Так само пісок у нас виріс порядка в 1,5 рази вартості. За словами Олександра Кухара, зараз працівники підприємства збирають пісок на купу. Далі почнуть пересівати. Щоб каміння не поступало в пісок, щоб машини не різали колеса і не били лобові стекла. Пересівний вузол працює безперебійно. 100-120 тонн ми в день пересіваємо. Потім ми його завозимо сюди, будемо мішати піщано-сольову суміш. Цьогоріч, як і минулого року, на дорогах Хмельницької громади працюватиме 12 піскотрусів, каже Олександр Кухар, а також 8 тротуарних щиток, які будуть очищати сніг з тротуарів. І будемо мати 2 сільнички. З 12 піскотрусів у нас вже переобладнано порядка 4 одиниць. Минулого року підприємство отримало 5 нових відвалів до важкої техніки, розповів Олександр Кухар. Ми їх начіпляємо на мази, крази, на важкі піскотруси. Дуже добре себе вони зарекомендували, якісно очищають сніг. Хотілося б більше піскотрусів, тому що місто розширяється, ОТГ до нас долучилися. 26 мільйонів гривень взяли цьогоріч з міського бюджету на заготівлю піщано-сольової суміші для доріг Хмельницької громади. Минулого року – 5, розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Сіль наразі є, але сіль наразі експортна, коштує великих насправді грошей. Проведений тендер на закупівлю 2000 тонн солі, укладений договір. Укладена угода на постачання піску, пісок тут є на місці, особливих проблем немає, пісок поступово завозять. Будемо сподіватися, що зима не буде надто сніжною і зможемо цей дуже дорогий і вартісний ресурс зекономити. Василь Новачок пояснює, чому довелось експортувати сіль. Через те, що ведуться бойові дії безпосередньо біля підприємства «Ратемсіль», ми не змогли вчасно придбати в потрібній кількості сіль для виготовлення піщано-сольової суміші. Ну, і, власне, це стосується не тільки Хмельницького, це проблема у всіх містах України. За словами завідувачки кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталії Міронової, сіль негативно впливає на взуття пішоходів, автівки, дорожні покриття, а також ґрунти. Вони засолюються, і в результаті цього засолення починають страждати рослини, дерева. Як альтернатива солі застосовується бішофіт. Це теж сіль магнієва, але за рахунок відсутності натрію вона не спричиняє такого засолення ґрунту.
Вона у 8-10 разів дорожча за звичайну українську сіль, каже Наталія Міронова. Якщо соляно-піщана суміш стає дорожчою, варто все-таки розглянути менш шкідливий для навколишнього середовища варіант використання солі, а саме використання бішофіту. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ірина Трошина з матір'ю з Харківщини. З 4 квітня проживають в селі Вихилівка Хмельницького району. Жінка розповідає, кілька разів ввечері намагалась доїхати з обласного центру до села рейсовим автобусом Хмельницький-Вихилівка, але водій до кінцевої точки маршруту її не довіз. Є зазначений маршрут, який о 16:10 повинен їхати з Хмельницького до Вихилівки, і це є ФОП Цнота Юрій Миколаєвич. Але чомусь він не виконує цей маршрут, узгоджений з облдержадміністрації, і не їде до села Вихилівки. Я намагалася 7 липня і 14 вересня скористатися цим маршрутом, але він мене вигнав з автобусу. Чому не їде ввечері до Вихилівки, водій не пояснив, каже Ірина Трошина. Перевізник, що обслуговує маршрут, Юрій Цнота, каже, до Вихилівки він робить 2 рейси зранку і з обіду. Її пояснили, що автобус робить 2 рейси. Робить ранком рейс, робить на обід рейс, а вечірній на 16:10 рейс робиться тільки до Виноградівки, бо в зв'язку з тим, що немає пасажирів, а одної людини ніхто не буде везти. Це всі знають в адміністрації, це знають в сільській раді, це знають всі кругом. І на даний час взагалі дуже тяжко втриматися. Перевізник говорить, до села погана дорога, і це впливає на технічний стан автобуса. 2 роки люди звертаються на те, щоб зробити туди дорогу. Від Виноградівки протяжність десь кілометрів 14-15, там дорога взагалі відсутня. Тільки на щебінь насипаний і по горбах, і з горбів кругом ями. Так що я не відмовляюся, буде дорога, буде транспорт і будуть люди. Якщо не вигідно один пасажир, ніхто не буде в убиток робити. Ірина Трошина розповідає, до обласного управління інфраструктури, що затверджує маршрут, зверталась з запитом, на який надійшла відповідь про роботу маршруту. Потім приходила особисто до начальника управління Василя Остапчука з проханням повпливати на перевізника, який не дотримується маршруту. В управлінні інфраструктури Хмельницької обласної військової адміністрації Суспільному не на камеру сказали, ситуацією із маршрутом та умовами перевезення володіють та шукають шляхи вирішення проблеми, аби це не зашкодило автобусному транспортному сполученню. Сам перевізник говорить, якщо з управління інфраструктури буде розпорядження зняти його з маршруту, перешкод він не чинитиме. Натомість жительки Вихилівки Євгена М'якшина та Леоніда Альошко говорять, перевізник та графік маршруту місцевих дотепер влаштовували. А їй щось не подобається, що він не їде туди. Ми не хочемо, щоб вже міняли другого. От в мене дівчата в городі, ти кожен раз треба приїхати, ти от дальше б де сідало. Ти нехай вже буде, хай їсти. В селі, кажуть місцеві, немає навіть магазину, тому рейсовий автобус – єдиний зв'язок із цивілізацією. Діана Колесник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Макарони. Олія. Це дуже олія. Перше продуктовий набір отримує жителька Хмельницького, пенсіонерка Галина Олендра. Жінка розповідає, має пенсію 4 тисячі гривень. Цих грошей, за словами жінки, не вистачає. Ну, а як ви думаєте, які ціни в магазині? Набір продуктів можуть отримати безкоштовно в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування жителі Хмельницької громади, які зареєструвалися завчасно, розповідає директор Дмитро Старцун. Їх дохід має бути менше 2 прожиткових мінімумів. Люди з інвалідністю або особи похилого віку, котрих дохід – це, ну, в основному це пенсія або допомога, не більше 4050 гривень. Відповідно до порядку видачі продуктових наборів є створена комісія, яка розглядає індивідуальні випадки при умові, якщо там людина перенесла важкі захворювання. Людина може отримати раз на рік один такий набір. Сюди входять, зокрема, крупи та олія, розповідає завідувачка відділення організації і надання адресної натуральної допомоги Оксана Романовська. В день роздають 350 продуктових наборів.
В складі його соціально такі значущі продукти – це 4 види круп, борошно, цукор, консервований горошок, згущенка, тушонка, 2 пляшки олії, печиво і чай. З міського бюджету взяли 12 мільйонів гривень на купівлю таких продуктових наборів цьогоріч, розповідає Дмитро Старцун. Їх придбали 25 тисяч. Частину роздали на початку року, решту, а це 10 тисяч наборів, планують роздати до кінця листопада. Якщо б з початку року ми купляли цей самий продуктовий набір орієнтовно десь 370 гривень, то останній продуктовий набір, його вартість становила 567 гривень. Жителька Хмельницького району Надія Хом'як розповідає, записалася на отримання допомоги у серпні. У мене 2300 пенсія, не на роботі і невелика пенсія, то вирішили таким скористатися. А щось буде треба, будемо і Збройним силам допомагати. Отримати допомогу можна в Хмельницькому або громаді, каже Дмитро Старцун. Старости подають нам списками перелік осіб, які потребують допомоги у вигляді продуктового набору. Старости безпосередньо приїжджають, отримують продуктові набори і таким чином видають вже на місцях. Щоб отримати продуктовий набір, говорить Дмитро Старцун, потрібно мати такі документи. Заповнити заяву встановленого зразка, надати свої персональні дані, розмір доходу. Під час воєнного стану достатньо прийти з оригіналом паспорту і пенсійного посвідчення. Дмитро Старцун каже, минулого року роздали 6500 продуктових наборів. Цьогоріч роздадуть більше через війну. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Раз, два. Сторону, рук, бум, плече. Крутим, крутим, сторону, вниз. Тренерка з танців Влада Піка робить розминку зі своїми вихованками. Рухи наставниці повторюють менеджерка, економістки і медсестра. Дорослі дуже круто танцюють, я вам так скажу. Вони надивилися всіх кліпів, вони в голові собі танцюють. І це вже значить, що якщо ви танцюєте у себе в голові, ви прийдете в зал, ви будете танцювати. Танці – це гарний спосіб тримати себе в формі і відпочити душею і тілом, розповідає про своє захоплення менеджерка з Хмельницького Валерія Монтач. По-перше, це дуже круте емоційне перезавантаження, бо коли ми приходимо в зал, ми всі свої якісь питання, проблеми лишаємо там за дверима, ми їх сюди не беремо. Ну, а по-друге, це класний фітнес, коли ранком прокидаєшся після заняття і відчуваєш кожен м'яз, ти розумієш, що робота була зроблена не дарма. Оце, певне, справжній кайф. Після робочої зміни прийшла на заняття з танців медсестра Тетяна Кашпуренко. Каже, так доглядає за собою і підтримує фронт. Підтримуємо, як можемо. І на роботі треба бути в гарній формі, тому що військових лікуємо. І, ну, і для себе хочеться теж форми підтримувати. Своїх вихованок Влада Піка навчає при дискосвітлі сучасним танцювальним стилям. Я себе в них розвила і можу когось іншого розвити. Зараз вивчаємо стиль джаз-фанк. Це більш молодіжний стиль, але дівчата дуже круто справляються. Я можу сказати, що вони в мене дуже великі молодці. І мені подобається, що ми з ними знаходимо спільну мову і ми всі відчуваємо себе на заняттях комфортно. Вивчати танці Влада Піка почала в рідному Запоріжжі. Довчалася і втілювала дитячу мрію в життя в Києві до 24 лютого. Зі столиці разом з чоловіком виїхала до Хмельницького в перші дні повномасштабного вторгнення. Дуже страшно там було. Там літало все, і, звісно, перша ніч була в підвалі. Друзі покликали нас до Хмельницького, сказали, Боже, в Києві страшно, їдьте до нас. Звісно, тяжко переїжджати. Ми залишились всі речі в Києві і приїхали сюди з двома чемоданчиками. Нині Влада Піка відкрила танцювальну студію в Хмельницькому. Головну підтримку, розповіла, знайшла в чоловіку. Чоловік і є моя команда, бо ми це все відкрили разом. У нього освіта підприємець, тому він допомагає з усіма фінансовими якимось питаннями, з оформленням документів, бо творчі люди не роблять це. Чоловік Влади Піки Валентин Комісієнко каже, на відкриття студії його надихнула дружина. Вона дуже працьовита, самостійна і дуже мрійлива. Влада Піка танцям у студії навчає самостійно дітей і дорослих і найняла, розповіла, кілька тренерів. Своє майбутнє танцівниця бачить у Хмельницькому і мріє відкрити філіали студії по всій Україні. Танці – це те, що допомагає людині і будь-якого віку відчувати себе комфортно у цьому світі. Те, що допомагає їй відчувати себе щасливою. І я просто хочу дарувати людям щастя не тільки в Хмельницьку, а й по всьому світу. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.